масіки, роднулечки. Мої парфнатненні носіки, парфумерні шукачі. Пригод, натхненні поціновувачі неймовірного всесвіту ароматів. Друзі, я запрошую вас знову на природу разом зі мною. Вам сподобалась, друзі, зайшла, так скажем, природна локація, вам припала до душі. І тому, поки є погода, поки є жара, тінь, духотінь, я знайшла тут таку локацію, щоб не дуже сонечко мене обпікало, щоб такі тіні були. Тут навколо мене сосни такі високі, так мене, знаєте, хороводом так навколо мене. І наді мною неймовірна блакить небесна, білі хмари і сонце таке. Вже таке після обідня, зараз 15:21 на годиннику. І я знімаю для вас відос, друзі, поки є погода. Сьогодні в нас 29 серпня, 2024 рік. Дуже спокійний день, 30-33, отак, в тіні. Наперед там якісь найближчі дні передають якусь зміну погоди дощову. Не знаю, чи у всіх областях, чи в Києві прям буде дощі, чи щось таке. Ну, різкий перепад погоди передають. Тому, якби, поки є погода, я вирішила відзняти для вас, знову ж таки, на природній локації, відос. І саме відос з розпаковкою, друзі, розпаковкою подарунку від моєї нашої парфнатненної посестри Анастасії з Тернополя. Анастасія вже втретє радує мене своїм подарунком парфумерним. Анастасія мені надіслала свої любимки, з якими вона хоче мене познайомити. Друзі, я ніколи не питаю у підписників і підписниць, що вони хочуть мені подарувати, якщо в них є такий душевний поклик мені зробити подарунок. Я ніколи не цікавлюся, які там саме парфуми і так далі. Тому, друзі, для мене це так само, як і для вас, абсолютно несподіванка, що приготувала для мене Анастасія. Тому, поки я розпаковую, я взяла ножиці. По нашій традиції, ви, будь ласка, прямо зараз в коментах напишіть мені в обіймах, якого аромату ви сьогодні. Наша люба рубрика «Аромат дня». Так, мене вже щось кусає. Якісь уже комарики, навірно. Вже хтось мене тут підкусює. Коротше, друзі, пишіть в обіймах, якого аромату ви сьогодні. Звідки ви мене дивитесь, друзі, звідки? Це дуже важливо. І, звичайно, чим ви займаєтесь, поки триватиме це, як я вже здогадуюсь, кілометрове відео. Все, як ви любите, друзі. ASMR, повніший, релакс, дзен. Сьогодні безсонна ніч була у всіх. Тому що більше 5 годин, от в Києві, була тривога цієї ночі. Я то засинала, друзі, то прокидалась. Мені бігти немає куди, в мене немає бомбосховища поблизу. Якби. Я то прокидалась, то засинала, щось бахкало, потім спочатку ракети збивали, потім шахеди збивали, канонада на землі, я чула. І таке, то просипаєшся, то засинаєш. І знаєте, думаю, якби, да, це небезпечно залишатись вдома там, у ванну йти там, чи в прихожу. Не знаю, як прихожа на українській мові, друзі, напишіть в коментах. А якщо було б бомбосховище, або метрополітен, підземний саме, поблизу, я навіть не знаю, якщо б я туди постійно бігала, і там оце повно народу, цілу ніч не спать, теж якби це безпека, але це теж нервомотно. У мене колега так, мій, у них в домі є бомбосховище, він не висипається і він постійно на якомусь стресі, понімаєте? Жінку, дружину свою вже відправив в Швейцарію, бо в неї після Ахмадіда случився нервний срив, реально. Вона така психологічно стойка завжди була, але вже після трагедії в Ахмадіді, друзі, реально вона вже не видержує повітряні тривоги нічні, і постійно в неї панічні стани почались, панічні атаки, що треба постійно бігти в бомбосховище, і оцей недосип, постійний недосип, і в неї случився нервний срив. І вони вирішили, що вона поїде поки що тимчасово в Швейцарію. Але це теж, друзі, для сім'ї це іспитання. Знаєте, вона там, він тут. Ну, коротше, не мені вам розказувати, друзі. Не мені вам розказувати. Тому
Можливо, і добре, що в мене нема бомбосховища вдома, знаєте. Не знаю. От напишіть ви, як ви вважаєте, краще в будь-якому випадку йти в бомбосховище, чи все ж таки, якщо немає поблизу бомбосховища або укриття, все ж таки отак. Ну я сьогодні прям спала вночі. То сплю, то прокидаюсь. Отак, друзі, ну. Ну, такі реалії. Кажу, як є. Хоча не нехтуйте безпекою, я нікого не закликаю. Так, як я, то спать, то просипатися. Ну, друзі, ну, такі реалії. Не те, що до всього звикаєш, але, може, цим і ціліша моя нервова система, чесно вам скажу, я не знаю. Коротше, я вже розпечатала. Друзі, пишіть в коментах, що ви думаєте по цій темі. Мені дуже цікаво, конект з вами. Це дуже цікаво. Як ви рятуєтесь в повітряні тривоги, що вам допомагає? Все ж таки. Напишіть, друзі. Отже, ой, Анастасія тут мені таку красу, бачу, приготувала. Друзі, дивіться, тут щось таке приємне. Давайте в коментах подякуємо Анастасії за такий приємний подарунок. Так, друзі, в мене зламався ніготь, я цими прям ножницями, вибачте, його підрівняю, бо мені дуже незручно, зламала нігтя. Це ж треба. Друзі, ну бачите, я не стараюсь всім понравитися, кажу, як є. Отже, бачу, тут записочка від Анастасії. Так, сонечко вже мене осяює. Друзі, ну окуляри я одягати не буду. Ладно, так, сяду. Вітаю, Юлічка, пише мені Настя. Сподіваюсь, подарунки вас потішать і принесуть позитивні емоції. Вони вже мені приносять позитивні емоції. Анастасія, моя рідна душа. Окрім парфумерії, маю ще велику колекцію мила. Сама мило ще не роблю, але думаю, колись обов'язково почну. Почни, сонце, почни. Мило для мене не менш цікаве за всесвіт парфумів. Поклала вам трошки мила саме українського виробництва. Із них тернопільське. О, як цікаво, тернопільське мило на мене чекає. З парфумчиків теж українських. Маємо підтримувати наших талановитих носиків, звісно. 100%, 100% підтримую також. Значить, дуже вам вдячна за натхнення і розширення парфумерного горизонту. Дякую, сонечко, за довіру. Елізабет Арден, Елізабет Тейлор, Еммануель Унгаро, Глорія Вандербільт, Коті, наш харківський аромат. О, наш харківський аромат – це форева, друзі, це форева. Це для мене було відкриття і є. Я надіюсь, що харківський аромат ще довго і довго буде працювати і не буде закриватись, друзі, не дивлячись на обстріли. Це не реклама і не колаба, чисте від душі. Це все я відкрила завдяки вам, написала мені Анастасія. Дякую, сонечко, за довіру. Всесвіт ароматів надихає, мотивує. Так, де мої блотери? У вигляді сердечок. Друзі, я приготувала вже знайомитися з парфумчиками від Анастасії. Мої любимі блотери з сердечками. Дєтський сад, друга четверть. Да, друзі, я люблю дєтський сад, друга четверть. Так, ну що, поїхали. Перше мило беру. Мило дитяче, ромашка, ручна робота, натуральне, органічне, веганське. Ну, як я бачу слово веганське, друзі. Я балдію. Олійний екстракт ромашки лікарської, олійний. Я Юлія Олійник, і коли я читаю олійний, олійний екстракт ромашки лікарської. Антисептичне та очисне. Так, це у нас виробник, місто Тернопіль. Мило приготував Остапюк С.О. Україна, місто Тернопіль. Дуже цікаво. Можна використовувати дітям від 2 років. Угу. Виявляє протизапальну, антисептичну, заспокійливу та очисну дію на шкіру завдяки властивостям ромашки. Дуже приємно пахне. Друзі, ну що, розпакуємо, подивимося, як воно виглядає. Да? Так, де мої ножнички? Воно вже пахне ромашечкою приємно, трав'янистий такий аспект. Трішечки, знаєте, ще чим нагадує? Черуті 1881, культовий парфум з 90-х. Який не втрачає актуальності. Так. Да, ромашечкою пахне і Черуті 1881, слухайте, точно.
Ну, далі воно так, бо порву упаковку, воно такого кольору, бачите, друзі? Мильного кольору, класичного. Пахне Черуті 1881. Тільки ще з таким плотненьким мильним аспектом. Черутік, 1881. Класика жанра. Клас, дякую, Анастасія. Дуже класно, що в нас такі традиції, бачите, в Україні. Далі, ще бачу, карпатське мило хвойне. О, хвоя, це моє, я люблю. О, як пахне, друзі! Мило з екстрактом ялівцю містить комплекс вітамінів, які сприяють загоєнню дрібних тріщин, володіє антисептичним, протизападним, вітамінізуючим ефектом. Виробник – місто Хуст, вулиця Лесі Українки, 10. Органічна мильна основа, олій виноградних та абрикосових кісточок, екстракт ялівцю, ефірна олія сосни. Дуже протизапальна, да, ефірна олія сосни і для волосся, і для шкіри. У мене є ефірна олія сосни. На як я вам не зніму огляд на ефірні олії, зберусь, друзі, ви мені вже не раз писали про ефірні олії. Я теж дуже давно цю тему полюбляю. Ароматерапія саме, ефірно-олійний аспект. Друзі, ну він прям так плотно за вакуумною такою упаковкою, я роздирати нічого не буду, дуже пахне інтенсивно. Да, ефірно-олійно, хвойно. Клас, дуже люблю. Ще одне українське мило, гламур, називається лаймовий пудінг. Мило гліце, ну це звичайне мило, туалетне мило. Слобожанський миловар, бренд, український бренд. Да, дуже мілко написано, друзі, не бачу саме з якого міста. Напишіть в коментах, хто в курсі. Отаке мильцо. І мильцо зелений чай і жасмін з екстрактом зеленого чаю. Туалетне мило теж. Це у нас теж цей же бренд. Поше. Бачите? Отаке мильцо. Два туалетних мила і два натуральних мила. Дякую, Анастасія. В рюкзачок зразу складають. Дальше, поїхали. Що ж тут за красотінь мені Анастасія надіслала? Друзі, як ваш настрій? Напишіть. Чим ви зараз займаєтесь? Чи може ви теж на природі? Дивіться, як в мене сонечко лагідно. Промінчиками, зайчиками сонячними. Осяю я. Ой, сильно осяю я. Ну ладно, не буду поки окуляри надівати, не хочу. Якщо буде сильно прям в очі, то тоді одягну. Так, ну що ж це за краса? Перший достаю, друзі, Алі-Ріхабчик. Арабський красавчик Алі-Ріхаб. Ви мені не раз за них писали. Алі-Ріхабчики маю 3 штучки в маслі. 2, які мені Сашенька з Дніпропетровщини подарувала, і один мій. Той, що варіація на Будуар Вів'єн Вествуд. Давно знятий аромат пудровий. Будуар Вів'єн Вествуд, да. Це, значить, називається Чокомаск. Ух ти! Алі-Ріхаб, друзі. Отакий флакошик. Тут іде. Ну, це висококонцентровані парфуми, вони в маслі дуже стійкі. І дуже класні, до речі, друзі. Чокомуск, випуск. Тут мені Анастасія, як завжди, приготувала повний список нот. І випуск, випущений, друзі, в 2023 році. Ага, все, я зрозуміла. Це на мантальчик. Чокомаск. Валіхаб, це, скоріш за все. Да, на мантальчик. Да, друзі. Чокогріді, здається, він називається. Зараз в мене нема другого телефона, і тут же ж Wi-Fi не лови, щоб зайти подивитися. Я пам'ятаю, що я коли про Алі-Ріхаб цікавилась, друзі, я тут тюбшика нанесу, бо це буде дуже стойко. Алі-Ріхаб – це в основному, звичайно, репліки на супер-хіти. І це дуже високо цінується, цей бренд. Він бюджетно коштує, але про нього, друзі, ну, негативних відгуків і в Ютубі, і на Фрагі, ну, я майже не бачила, чесно вам скажу. Те, що я пам'ятаю, те, що мені траплялись відгуки саме на Алі-Ріхаб. Да, це на мантальчик. Ой! Друзі, це класно пахне. Це Чокогріді, да. Друзі, це пахне, як Нішляндія. Чокогріді в мене не було, друзі. Але я, якби, пам'ятаю, я знаю, як він пахне.
Боже мой, як це пахне, я не можу. Це така вкуснямба. Клас. Друзі, що я тут чітко відчуваю, поки я не дивилась піраміду, звичайно. Карамель, обалденний акорд. Карамелі. Амбра з дерев'яхою. Дуже класно тут поєднано. Ну, взагалі, цей бренд, от для мене його відкрила сама Олександрочка, коли мені прислала зелений в маслі. Як же ж він називається? Халал чи як? От не пам'ятаю. Там прям Нішляндія. Наші, знаєте, ангел від Мюглера, пячулі ангельські, мюглеровські, тільки наверху на цих пачулях обалденний зелений акорд. Такий, нішнянський. Халал, здається, чи якось називається. І якийсь амускусний, амбермуск, щось таке. Під амброксан, амброксановий саме аромат, під есцентрік 01. Мені здається так, чи есцентрік 02, чи есцентрік 01. Я не дуже ще в есцентріках прошарена, друзі, чесно вам скажу. Чокомаск, обалдеть, друзі. Скільки тут міліків всього щастя? Це 50-очка, наверно. Да, 50 міліків. Парфум прям. Це буде стойко, друзі. Карамель, амбра з дерев'яхою. Амбра така, да, бурштинова, но не ретро-амбра. Карамель, обалденна карамель. Не приторна, не сліпательна, вона на грані. І вона не дуже засмажена. Друзі, це обалдеть. І, до речі, на цей чокомаск, прямо це саме більше на нього класних відгуків. Те, що мені зараз згадують, те, що мені траплялося, дуже давно не дивилась огляди на Allrehab. Дякую, Анастасія. Слухай, я прям хочу це на шкіру нанести. Отут прям нанесу півпшика. Це буде стойко, гіперстойко, я вже здогадуюсь, друзі. Класно. Так, ну що, читаємо, які тут основні акорди. Ваніль, шоколад, мускус, спеції, кориця, амбра. Сандал, східні деревні ноти. Бачите, деревні акорди, просто східні деревні ноти вказані. Дерев'яхи тут отпадні, чесно вам скажу. І троянда. Ну, основні акорди, бачите, деревні я відчула, і амброві. Карамелі, на жаль, не вказано. Ну, карамельний акорд я дуже відчуваю, класний карамельний. І навіть така чуть-чуть підсоляна карамель. Тут ваніль така з карамельно-сольоним отливом. Клас! Анастасія, це для мене прямо відкриття, друзі. Напишіть, в кого є чокомаска Allrehab, арабське це щастя. Клас. Да. Класно. Да. Це буде... Ой, на моїй шкірі це круче розкривається. Тут в старті ще якийсь цитрусік вилазе. Цитрусяо, тут з корицею, друзі, вилазе цитрусяо. Саме ефект апельсинових шкурок, оцей цедра апельсинової з корицею, як поєднується, це отпад. І спеціальний акцент, так ще в цю апельсинку натикати гвоздичок спеціальних, делікатно, делікатно. Є ще патон. І на шкірі на моїй зараз саме акорд оцей шоколадний, какао виходить, да. На блотері цього нема, це треба на шкірі тестити, друзі. На моїй шкірі він круче звучить. Моя шкіра любить гурманіку, це все, це моя тема. Вибачте, що я вам локтем. А ну, як так ручку красиво поставлю. Друзі, це ж людські кошти коштує. Напишіть в коментах, я зараз не можу ніде подивитися. Це ж людські кошти, абсолютно людські кошти коштує. А пахне це. Друзі, це я вже передбачив, що це буде дуже компліментарно саме у чоловіків. Чоловіки люблять такі аромати на дівчатах, на жінках. Да. І я сама таке люблю. Оце гурманіка така не сліпательна, не приторна, не тошнотворна, не удушающа. І мускус тут не удушаючий. Чистенький, чуть-чуть мильненький. От на моїй шкірі саме визвучиться, він навіть чуть-чуть альдегідний. І цей альдегід дає свіжину в цьому ароматі. На моїй шкірі це визвучується. Мускус делікатно-делікатно альдегідний з мильним патоном. Обалдеть. Allrehab Чокомаск. Супер. Дуже сподобався. Дякую тобі, Анастасія. Дякую. Це прям парфумерне відкриття. Якщо я буду знімати, все ж таки я планую продовжувати свій тег парфумерних підсумків року. Як минулого року я знімала тег. І там в мене є якби номінація парфумерне відкриття. От Чокомаск туди вже можна додати. Від Allrehab. Друзі. Ну клас. Так, поїхали далі.
Якась краса я бачу. Краса, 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 краса. Вау, вперше бачу цю красу. Слухай, Настя, ти мені пишеш, що я тобі відкриття зробила парфумерні, да? Ти мені дякуєш. Сонечко, ось уже перше відкриття. Ну, Алярехаб, за цей бренд я знаю, але все ж таки. Чокомаск, зараз він так відшліфує співпшику, друзі. Ще ось отака красотінь. Незнайома, друзі. Replay Signature. Дивіться, яка живописна подача. Колпачок а-ля Нарсіса Родрігес, да? Теж тут написано Replay. Це вже пахне. З пульвіка. Поки не розкриваю, друзі, все ж таки ноти не хочу розкривати. Пахне делікатно, приємно, мильненько пахне. Поки що з закритою. Ой, да, мускус мильний. Мускус, ой, з кінця 90-х, я тащу. У мене сльози на очах зараз виступають. Мускус з 90-х, привіт. І квітковий акорд з ехом поеми, прикиньте. Ехом поеми, ехом Амаріжа і ехом Чарлі Редіка, мого любимого. Тюльпанчики тут от Чарлі Редіка маячать. Боже, це весна у флакоді, це прям на міжнародний жіночий день можна надухатися цим. Це в березні буде звучать, друзі, я вам сразу кажу. Це прям весна у флаконі, це прям цим ароматом зустрічати весну. Бачите, це я тільки з пульвіка вдихнула, і як він мені розкрився з пульвіка. Зараз будемо слухати з блотера, з бумажечки, з сердечка. Ой, це щось дуже знайомо. Це багатослойно. Це кінець 90-х, начало 2000-х. Це пахне люксово, і тим люксом, за яким я неймовірно тоскую, той авторський люкс, який зараз днем з огнем уже давно знятий. Знятий. Друзі, я не можу, як це пахне. Білоквітковий спектр видає такий покрашений, свіжо покрашений мій любимий під'їзд. Я не можу. І це мене так флешбечить в дитинство. Бабуля 35+, опять впадає в дитинство. Куда уходить дитинство? Друзі, я балдею, скільки тут всього. Яка тут багатослойна піраміда. Так, ну це прям надо сюди. Ой. Круто, друзі, це дуже круто. І це все в базі таким мускусом. Теж мильний, чистий мускус американський з делікатно альдегідним отлівом. Боже, фруктовий спектр проступать начина. Якийсь персиковий квіт, можливо. Або грушка така, pear blossom, або peach blossom. Fleur d'orange. Білоквітковий спектр жасміновий, флюордоранжевий. Просто неземний. Гарденія, тубероза, йошкінко! Друзі, це так на бумажці зараз починає видавати джазу, це щастя. Ну давайте розкриємо. Signature Replay. Тут у нас, скільки це? 30 міліків Made in Italy. Обалдеть, друзі. Ой, як це пахне, мені дуже подобається. Я не знаю, що це за бренд. От, друзі, я відстала від житті, бачите, Анастасія робить для мене відкриття. Я не знаю, що це за бренд, скільки він коштує, якого бабла. Мені не важно, пахне це. Ой. Ну, по-кюрджановськи це пахне. Це, якщо заїзд, це на якогось кюрджана заїзд. Кюрджан. Кюрджан. Франсіс Кіркджан, привіт, як вам. Це хтось на вас зробив варіейшн. Ремікс. Ремікс. 100%. Це Кіркджанчиком підтягує. Значить, Replay Signature, група ароматів квіткові, фруктові. Не ошипрові, додам я від себе. Випущений, друзі, 2018 рік, а пахне кінцем 90-х, початком 2000-х. Люксяндії, оттуда пахне. Верхні ноти. Бергамот, груша, грейп, петіт грейн. Ой, петіт грейн. Груша все ж таки, бачите, я думала персиковий квіт або грушовий квіт, я відчула аспект. Тут груша саме заявлена. Середні ноти фрезія, жасмин.
апельсиновий цвіт, флер д'оранж, якого я учуяла, красавця цього, базові ноти, білий мускус, само собою, обалденний я учуяла, мильний такий, ваніль, кашемірове дерево. Друзі, я не знаю, скільки це коштує. Це пахне просто... Це пахне люксово, люксом таким, який вже давно снятий, і це прямо люксово пахне, але вже з заїздом на Нішляндію. Таке усложнить, чуть-чуточку усложнить, це запіндюжить в нішу, і продавати за космічне бабло і на гламурної публіки просто косить бабло і не стісняться. Понімаєте? Чуть-чуть його усложнить, якийсь дерев'яшистий класніший акорд додати, базу тут, чуть-чуть базу підрихтувати в цьому ароматі ще. Саме якусь дерев'яху відпадну додати в базу до цього марлізону. І це можна продавати за космічне бабло і на гламурках, і гламурчиках. Косіть баблішка і не стісняться. Поставить ценник такий там, всі діла. Да, о, це круті, друзі. Якщо це коштує мегабюджетно, там, чи людських коштів, респект і уважуха. Це пахне прям кюркджаном. Ой, я не можу, як це пахне. Обалдеть, друзі. В коментах, хто в курсі, хто в темі, сразу пишіть, скільки це коштує, якщо це варіейшн на кюркджана, на якого кюркджана. Ну я чую, друзі, я чую, я не електросенс там і так далі, але я чую. Я чую в цьому потокі, що це натхненна кюркджана. Дуже мені подобається цей дизайн, оцей живопис, оцей живописний. І дивіться, які боковушечки. Вафельне щось. Я з дєства люблю отакий принт. От щось воно мені все з дєства, щось мене в дєство відкидає. Друзі, бабуля 35+, яку реально відкидає в дєство. Чесно вам скажу. Обалдеть. Ще одне парфумерне відкриття, бачите, від Анастасії для мене. Да. Ароматик. Але підозрюю, що це може не всім сподобатися. Бо це прям заїздом на Нішляндію, але все ж таки, да, його чуть-чуть усложнить, в базочки дерев'яшок кидануть таких хороших. Ото буде Нішляндія. Дальше, друзі. Поїхали далі. Так, це у нас, я вже бачу, ларівчик. Ось такий ларівчик. Я його, до речі, недавно тестила в просторі. Це заїзд на Нарсіса Родрігіс. Фокіо, Френсіс Кельджан. Крістінна жель, привітик вам. Називається Look of Woman. Спірний аромат. Комусь він дуже подобається. Хтось його ненавидить. Оце я знаю. Середнього не дано. Ну він мені в магазині в затесті сподобався, чесно вам скажу. Він мені сподобався, бо я його прям недавно тестила. Може тиждень-два назад. Він мені сподобався. Цей, тому що це такий непростий акорд оцей Нарсіса Родрігес Фохіо, да? Да, така, це мені, знаєте, так здалося, що це саме така ранкова тема, ранкова версія на Нарсіса Родрігес. Це не один в один, звичайно. Це вже наспіви від польського гіганта Ларів. Тож же покрашений під'їздик іде. Плінтуса покрашені, крейда, міл, мінеральність. Тут якусь вони просто мінеральність модну оце лупанули, щось отаке. Це саме цей акорд на мускусі і білоквітковому спектрі, вони додали якийсь оцей ефект крейди, мінеральності, свіжих побілок, побіляних стін. Я тут відчуваю зараз усілено прям. І розумію, чому багато кому цей аромат, як то кажуть, не заходить. Такі прям побілки, друзі, тут йдуть прям з пані Валєвська класік, як я люблю. Да. Це вони запіндюжили а-ля такий мінеральний акорд. Да. Свіжими побілками, але, друзі, без сверла. І цей аромат мені в затесті в магазині сподобався. Якщо шукати тут Нарсіса Родрігес, ви тут його якби наспіви знайдете, але це не один в один. Не один в один. Да, я прям чую цю побілку. Крейда, мокра крейда, побіляні стіни. Чуть-чуть даже з сиросним ефектом тут ще в базі пачулі, значить, є. Або вітівер, або пачулі. Скоріш за все, тут пачулі ще виспівані в базі. Ну і білоквітковий спектр з мускусом, звісно, Нарсіс Родрігівський. Класичний, да. Ну, основний акорд, я чую ці побілки з серця аромату. Да. Мені подобається. І пачулі в базі. Друзі, да. Роза така з пачулями тут така прям...
плесінню трошки оцей поростає, ці побілки, мокрі стіни, побіляні стіни, чуть-чуть плесінню починають. Влажність тут, сильна влажність є, пачульна. І обрамляється ще марлізон оцей весь, побілочний, пачульно-сиросний, пліснявий, обрамляє зверху розочка така. Неактивна, але вона тут є. І саме цей спектр багато кого відлякує з цього аромату. Це не для всіх, зразу вам кажу. Ну, на Нарсіса Родрігес, Фохьо, і чорний, і отакий рожевий, варіації, вагони, маленька тілешка. Тому, хто любить це співзвуччя, ви, окрім Ларіва, ще надибайте собі. Та ж Сара Джесіка Паркер, Лавлі, в Расасі, арабському бренді, Егра, Егра, дуже мені подобається, в червоному флаконі з чорною кришкою. Егра Расасі, арабський красавець. Там на чорний саме Нарсіс Родрігес, заїзд обалденний. Варіація їхня. Це, друзі, варіація. Варіація, це не копія, це не клон. Не всім сподобається, мені подобається. І в магазині мені він сподобався при затесті, зараз я слухаю. Я навіть на шкіру нанесу. Мені такі побілки подобаються з пачулями такими, прям пліснявими, да. Чуть-чуть спертить в старті. Ну, друзі, це мігабюджет, якби, скільки вони коштують? 500 гривень, 400, да, в розницю, якщо брати. В інтернеті можна... Скільки зараз в інтернеті, в онлайні, вони по скідосам бувають, скільки вони коштують? Ну, основна середня ціна 400-500, да, плюс-мінус. Плюс-мінус 500 гривень він коштує в просторі. Да. Друзі, класно пахне, йолки-палки. Бачите, декілька секунд був чуть-чуть спіртик. Да, друзі. Класно пахне. Так, подивимося, що тут. Значить, група ароматів пряні, фруктові написано, випущений у 2010 році. Да, 2010, я думала, що він пізніше випущений. Значить, верхні ноти, друзі, персик, троянда. Троянду я учуяла. Середні ноти амбра, мускус. Базові ноти пачулі, сандал. Основні акорди, які, бачите, я відчула. Мускус, троянду. І не вказано тут, бачите, ну тут так мінімально вказані акорди. Мінеральність тут є. Ну, значить, на мускус такий з мінеральним отливом. І мінеральність тут прям современна, друзі. Ося побілки. І без сверла, що дуже важливо, вони звучать современно. І без сверла. Це дуже важливо, хто любить мінеральні акорди на мускусах. Прям мінеральні. От якщо ви любите Нарсіс Родрігес Фохьо і ви хочете мускус не потнявий, не низькобасовий все ж таки, який там є. Він чуть-чуть низькорегістровий, все ж таки. Я про Нарсіс Родрігес. А якщо вам треба такий мускус чистий і чуть-чуть такий мінерально з побілочним крейдовим ефектом мокрих побіляних стін, мокрої побілки, але без сверла. Ви можете цей аромат затестити, друзі. Хто любить мінеральність без сверла? Затестіть, це щастя. Вам це точно сподобається. Да, аромат характерний, спірний, такий. І зараз він так от шлейфує, друзі. Да, на моїй шкірі це лучше розкривається. Бачите, моя шкіра таке любить, бачите? Да, це треба тестити на шкірі, друзі. На бумажці прикольно, мені подобається. Да, на шкірі це круче звучить. Бачите, моя шкіра таке любить. Да. Пачуленькі розочки, пачуленькі з плесінью, да? Це моя тема. Якщо ви терпіть не можете пачулі і ще й з плеснявою, проходьте сразу мимо. Бо тут прям пачулі конкретні, аж сразу базу сканіруй, друзі. База тут прям конкретна база, пачульна, пліснява з цими мінеральними побілками. Дуже класний аромат. Дуже класний. Зараз я його так прям уже конкретно оцінила. Не проходя, мімо проходя, як то кажуть, знаєте. Look of Woman. Но сразу кажу, зайде не всім без затесту на шкірі. Не в якому разі. Не собі не беріть, не на подарунок, тим паче. Тому що, якби, ну, друзі, чесно вам скажу, це прям для ларіва дуже складно звучить. Бо ларів, якби, вони роблять свої варіації на класіку, на супер-хіти люкса. І якби вони роблять, щоб це все продаваємо було. Щоб це нікого, нічого там, ну, якби, не те, що не одлякувало. Щоб це багато більшості споживачів сподобалося. Цей все ж таки ароматик. Він противорічивий. Да.
Може, він вже у них і знятий, тому що це не буде супер топ-продаж, тому що це реально для Ларіва дуже складно звучить, чесно скажу, друзі. У мене Ларіва багатенько і від вас же, друзі. У мене Ларів, в основному абсолютна більшість Ларіва польського, це ваші подарунки, друзі. Я вам дякую за довіру, за те, що ви для мене відкрили цей бренд по-новому, його якби широко осязати, оцінити його. Це дуже класний бренд. Я нікому нічого не впарюю, не рекламую, але хочу вам сказати, що оцей аромат – це перший з Ларіва, який реально дуже складно вони закрутили. Дуже складно це звучить. Да, друзі, мінеральний акордик з пачулями такими і розочка. Тут прям… Це для тих, прям, знаєте, хто такі носики примхливі це зацінять. Які навіть чуть трешнятинку люблять, в гарному сенсі цього слова. Послухайте це щастя. Це прям для Ларіва дуже складно, дуже складно. Ну і класно, молодці, що вони так. Далі, друзі, бачу дві такі міліпусічки від Ландор. Мені дуже подобається цей бренд. Для мене його відкрила Ірина з Тернополя, пані Ірина з Тернополя. Це ульотний український бренд, друзі, я ніяк вам не зніму огляд на Ландор. Бачите, як добре, що я вже не зняла, тому що два ароматіка ще приїхало до мене від Анастасії. Це ульотніший український бренд, з яким я не в колабах, але я вам реально за нього буду топити. Друзі, значить, перший аромат Легенд 1. V1. V1. Звичайно, це в основному натхненні аромати. Натхнення. Але, як це звучить, друзі? Так, ну, значить, у нас Легенд V1 або Квінта 1. П'ятерочка, да? Римська. Стійкі, інтенсивні це парфуми. Білоквітковий спектр з нуарним отлівом. Таке, що я називаю інь і янь в ароматі. Білий і чорний йде мені спектр, переплітається. Да, сильний білоквітковий спектр, сильний, друзі, прям. І нуарність – це або вітівер такий чорнильний, вітівер, як я люблю вітівер, поженили з пачулями, а вони видають джазу. Пачулі з вітівером, і пачулі прям чорнильні, і вітівер прям чорнильний, йолки-палки, да. Нуарні. Нуарна тут база. Це прям нуарний, нуарний. Готичний аромат. Відьомський, я б сказала. Да, йолки-палки. Да, прям гіпнотичний аромат. Складний. Друзі, не всім сподобається. Сразу вам кажу. Не всім. Не знаю, куди це заїсть. Білоквітковий спектр просто прям такий, прям масляний і жирнющий. А пачулі з вітівером дають влагу в базі цьому аспекту білоцвіточному, дають прям заземлення. І йде оцей вайб білого з чорним, інь і янь, коротше, друзі. Земля з водою, оце як Белла Бланка, Оскар де ля Рента, я вам сказала, прям земля чорна, яка дощом поливається. А тут ще більше цей аспект визвучений, розумієте? Тут прям... Да, оцей чорний аспект пачульно-вітіверний, земельний, рясно политий водою. Да. І прям таким дощом лівануло конкретно. Інь і янь, оце біле-чорне, да. Стихії, противовес стихії землі і води, да. Ох і закручено. Білоквітковий спектр по грані ходить, от-от він впаде в горчизну, яку я терпіти не можу, але він туди не падає. Друзі, коротше, відкриваємо, бо це можна розгадувати довго, він постійно щось з ним відбувається. Значить, група ароматів квіткові свіжі, ну, свіжості особливо я тут не відчуваю, мене ж в базу в основному тяне. 2018 рік його прем'єра, друзі, верхні ноти конвалія і нарцис, білоцвіточний спектр, вже з старту починається конвалія, нарцис дає горчинку, ну, горчинка тут обалденна, друзі. Середні ноти гарденія. Опять же, і фрезія, білоквітковий спектр, далі уплотняється. І троянда, само собою. Базові ноти, дубовий мох, мускус, чорна смородина в базі. Друзі, ну тут пачулі з вітівером поженені.
я сильно відчуваю прям землистий, чорнильний аспект. Пачулій з вітівером, і вітівер прям нуарний, прям занкер нуар тут маяче. І чорнильні пачулі тут є, не вказано, бачите, чорна смородіна. Ну хай буде чорна смородіна. Ні, це пачулі з вітівером. Тут земелечка прям є. Дубовий мох, клас, це шипер, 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 квітковий, свіжий. Шипер, неошипер, 2018 рік. Ні, шляндію звучить, далі подивлюся, пошукаю, куди це в них заїзд. Чи це авторська їхня композиція в Ландорі, чи це все ж таки, це заїзд. Якщо це заїзд, куди це? На якусь нішляндію, скоріш за все. Або на якийсь алюкс, який 100 років назад уже знятий. Друзі, напишіть, хто в курсі, легенд у V1. Да, ландорчик дає в страні угля. Далі. Наступний ландорчик Jiffy of Happiness. Ну, в них флакошики всі однакові, і що в стаміліках є отакі міньки. Друзі, треба на ландорчик, уже назріває обзорчик, огляд для вас. Я вже прям взбодрілась, я прям надихнулась. Jiffy of Happiness, квіткові, фруктові, так, далі, піраміду поки не буду дивитися, друзі. Все ж таки хочу порозгадувати. Час тягну і свій, і ваш, але хочу порозгадувати. Тут мені Чоко Муск починає видавати, співпшика, такий шлейф. Мега Діфуз, друзі, це за Альрехаб, за самий перший, я говорю, я вже його в рюкзак закинула туди. Зразу вам кажу, це мега шлейф, співпшика, така діфузія йде. І це на свіжому воздухі. Такому, уже жаркому, але такому вже, післяобідньому. Зараз у нас 16.02 на годиннику. Ой, класно пахне. Це я піду якусь люксяндію, це щось знайоме. Не нова люксяндія, 2010-х або другої половини 2000-х. Привітик, Jiffy of Happiness. Ага, це щось шанелі якісь вилазять, друзі. Це на якусь шанелю. Jiffy of Happiness. Jiffy of Happiness, це на якусь шанелю? Да, з другої половини 2000-х і першої половини 2010-х. Це мені компонується в шанель, шанс. Да, шансіком тут підтягує. Друзі, конкретно шанелю і тут підтягує. Так мені тут Чоко Муск зараз просто спіралі кольца сансари наярює. Чоко Муск, все. Мені зараз все йде з аспектом, що Чоко Муска оцього. Обалденний Чоко Муск. Альрехаб. Да, друзі, Шанель шанс. І, навірно, офреш все-таки. Оцей самий свіжий, зелененький офреш. Цікаво далі подивитись, чи порівнюють їх. Це прям Шанель, Шанель, Шанель. Базово це шанелью, прямо тягує шанелями, прикиньте. Білоквітковий спектр, жасміновий, прям шанель. І пачулі з вітівером в базі, тут теж пачулі з вітівером поженені. І на них восідає жасмін домінантно, звичайно, в обнімочку з розочкою, звичайно. Але все ж таки солює тут жасмін. І жасмін з вітівером на пачулях, ну прям шанелю тягне, друзі, шанелями тягне. Це ж треба. І ехо малюр мені йде. Це прям щось під якийсь Шанель. Ну все ж таки, я думаю, це Шанель Шанс Отендер. Туди, класика 2010-х. Відкриваємо, дивимося. Квіткові фруктові класифікація. Неошипер, друзі, це 2021 рік. Звучить просто привіт 2010-й звучить. Верхні ноти диня, ківі, чорна смородина. Середні ноти бамбук, прикольно, лимон, манго, чай. Манго взагалі не чую. Диня, ківі. Друзі, базові ноти лотос, м'ята, мускус і петрушка. Обалдеть, петрушка в базі, прикиньте. Пахне це шанелями мені, прям шанелями. Далі подивлюся, куди це. Друзі, якщо ви в курсі, в коментах пишіть, пишіть, пишіть. Дуже цікаво. Друзі, прям пахне обалденно. Не... І це теж не всім сподобається, друзі.
Все ж таки, я думаю, що це концентрований парфум. В таких видновних міньках йдуть саме... Бо це пахне прям духи, знаєте, на латишській мові, як в дзінтерсі, смарзас. Парфум. Да, інтенсивний, теж не всім сподобається. Це прям пахне, привіт, 2010-те, а то ще раніше. Бабулі, 2000-х, привітик вам. Я любя, кажу, друзі. Мої бабуленьки, любімі, і дідуленьки. Значить, далі поїхали, друзі. Бачу Ульрік де Варенс. Ульрік де Варенс. Французький бренд суперхітовий. О, персикове щастя. Персики я люблю. Пічі Чантіллі. Ульрік де Варенс. О, де парфам 50 міліків, друзі. Отаке щастя. Це бюджетне щастя. До речі, за цю лінійку... Не пам'ятаю, не цей аромат, а якийсь кавовий, здається, аромат. У пані Світлани. Жінка Аромат. З каналу Жінка Аромат. У неї, здається, за кавовий дружок з цього... З цієї лінійки саме був огляд. Друзі, напишіть в коментах, якщо я нічого не плутаю. Вона гарні відгуки, пані Світлана, робила на нього. Так, друзі, ну це така полівашка для дівчаток любого віку від 5 до 105 років. Да, такий персикове морозиво. Це пахне, знаєте, персиковим морозивом. Да, персик з вершками. Пічі Чантіллі. Персиковий аспект з пломбіром з стаканчика. Ванільний пломбір із стаканчика з персиком. Обалдеть. І прям вафельний стаканчик мені пахне тут прям. В дитинство впадає бабулечка 35+. Впадає в дитинство. Ну це, слухайте, дитячий сад, друга четверть, але я таке люблю. Це прям антидепресант. Це аромати, які дарують гарний настрій. Да, це паліться і забиться. Да, да. Аромати гарного настрою для дівчаток любого віку від 5 до 105 років. Обалдеть. Не для бабулечок і дідулечок любого віку. Клас. Ну, все ж таки, це така дівчача історія. Дівчача. Клас. Да, на моїй шкірі це класніше звучить, ніж на бумажці. Ну, давайте відкриємо, коли випущено це щастя. 2023 рік, це новинка. Ульрік де Варенс. Верхні ноти морозиво, що я говорила? Ванільний стаканчик. Привітик. Малина. Середні ноти, збиті вершки, вершковий аспект, я вам сказала. Теж морозиво і персик. Ну, що я вам сказала? Персикове морозиво, вершкове. Базові ноти ваніль і цукор. Друзі, не сліпательно. Зразу вам кажу. Ну, це така няшність. Слухайте, як він зараз набирає обертів. Він ще й з марлізончиком таким делікатним. Але це ж мегабюджет. Я ж знаю, що це мегабюджет. Дивіться, я йому сердечко наклеїла. Я прямо зараз йому дизайн доработаю. Друзі, дивіться. Слухайте, якщо у мене буде своя лінійка парфумів, вони будуть прозорі, і там оце буде на задній стінці, так скажемо. Сердечко, дивіться, як це буде круто. Буде така аплікація сердечком однотонним. Різнокольорові це будуть сердечка, бачите? Виходить, ну, наклеєчка буде поменша, і там буде таке сердечко. А, прикольно? Як вам ідея, бачите? Анастасія, в мене прям творчі ідеї з'являються. Це обалдеть. Слухай, клас. Друзі, це класно пахне, це прям настрій, у мене прям настрій покращився. Слухайте, пачулінки тут не вказані. Тут прям ще й пачулічки в базі. Це ще й не ошиплік. Делікатний пачульний аспект є. Персик восіда на пачулях, друзі. Тут не тільки ваніль і цукор. Ваніль тут пачульна. Дещо припудрена ваніль. Да, з персиком йолки-палки. Це такий ще й лайтовий по базі. Лайтовий ангел Мюглерчика. Лайтовий. Для дівочок-припєвочок, так скажемо. Да, базочка, тут серйозна база. Оця така няшність, бачите, бюджетна. А я ж сразу сканірую бази, друзі. Бачите? Да, тут ще пачульки в базі, ульотні. Персик, як поєднується з ванілью і з пачулями, я не могу.
І це коштує абсолютно людських коштів. Ну, Ульрік де Варенс, друзі, це бренд давняшній, да? Як би вже скажемо. Ну, не прям древній, але все ж таки він з, 80, з початку 80-х започаткований. Це великі традиції, французькі парфумерні традиції. З ним співпрацюють з цим брендом відомі парфумери французькі. І тут відчувається рівень парфумерії, бачите? Ну, це молодіжний бренд, я вже не раз вам говорила, чого така цінова політика. Тому що це суто молодіжний бренд для школярів, студентів, підлітків. Тобто це чисто молодіжна історія, тому цінова політика цього бренду така, людська. А якби, як це все скомпоновано, і як трудяться парфумери, і хто саме трудиться над цими ароматами, відчувається тут високий рівень парфумерний. Ульрік де Варенс, все, що маю, і ваші подарунки, і мої, от Secret 1, знову ж повторюсь, це аромат моїх дискотек, сиренівенький, отой такий флакошик, такий прям вау-вау. Персикове оте чудо з чорним перцем, персик там. На пащулях, між прочим. Щастя з кінця 90-х і початку 2000-х. Ульрік де Варенс, Secret 1. І це щастя, 2023 рік, обалденне персикове чудо. Я дуже люблю акорди персика, фруктові акорди, аспекти персика в парфумерії. Це в мене прям, якщо брати фруктові аспекти, персикові аспекти, одні з моїх самих улюблених, друзі. Далі. Виходимо поступово, виходимо на фінал. Що у нас по часу? Друзі, Ів Роше, знову Анастасія мене знайомить з Ів Роше. Друзі, називається «Щастя» – це «Auto de Minuit». Так, ну, тут красні гемби і purple, розмазана така краска, purple. Те, що я люблю purple, обожаю. Цикламен, фуксія, purple, оце з дитинства обожаю. Ну, тут прям такий темний purple, але я люблю всі от ліво-фіолетово, цикламен, purple, оце все. Фуксія, шмуксія. Тащусь, друзі, тащусь. Друзі, з пульвіка іде благовонний аспект. Арома паличками пахне ульотними. Я так давно не пахкотіла благовоніями. У мене зараз вдома безосновні пахощі. Не на бамбуковій основі. У мене суперхіт, Накчампа. Само собою класика жанра. Да? Суперхіт, Накчампа. Оця лінійка. Боже, як же ж та фірма називається? Індійська. Розкручена. Там серія і Ладан, і Сандал, і Гревіті, і ще там, забула, як далі називається. В Сатія мені подобається Rose Fresh, обожаю, теж мені дуже подобається. І, до речі, Сатія безосновні, Rose Fresh не так мені подобається, як Сатія вугільні. Я не дуже люблю вугільні пахощі, не дуже їх приветствую, але Сатія вугільні, Rose Fresh – це отпад. І щось я опять за ними скучаю, за цими пахощами Rose Fresh вугільними, треба їх обновити. І щось я давно не пахкотіла, в мене безосновні є зараз. Може, треба попахкотіти, жара спаде, Накчампо якось, попахкотіти вдома, чи суперхітом. Ну тут більше таке, щось суперхіт іде. Ой, це щось з бази підтягує благовонне, видно або кедр сандал на пачулях. Благовоне щось з пульвіка, друзі, я вже заінтригована. Auto de Minuit. Ів Роше. Поїхали. Ів Роше для мене, бачите, ви відкриваєте. Ну, Анастасія. Пані Ірина з Тернополя і Анастасія теж з Тернополя. Файне місто Тернопіль відкриває для мене Ів Роше. Друзі, ну з пульвіка це мені дуже сподобалось. Ой, це дуже знайомо. Це дуже знайомо пахне. Ой, я не можу. Да. Це значить пачулі з бази, оце мені благовонно з пульвіка з дерев'яхами так видають. Друзі, це так звучить, це дуже знайомо звучить. Це пахне, знаєте, що мені нагадує? Це супершипер. Давно, 100 літ знятий шипер в Мері Кей. Ставте лайк, друзі. Affection, здається, він називався. Знятий, дуже давно знятий. Видно, не було продаж, тому що аромат шипровий і прям характерний, і прям складний. Як я від нього тащилась.
Я його до дна, як то кажуть, зносила, і коли я хотіла його оновити, він уже виявилося, що він знятий, друзі. І це пахне цим афекшеном. Анастасія, ти мені прям в серденько, в гарному сенсі цього слова. Друзі, у мене є посіновувачі Мері Кей, я тільки завела свій канал, а вже вам про афекшен говорила, тому що Унгаро в мене є, Унгаро, Еммануель Унгаро, Голд аромат. Там, значить, про грушовий сорбет на такій характерній шипровій базі. І він мені саме шипровою цією характерною базою стержневою нагадує Affection. Я вам не раз уже говорила. І ви мені в коментах писали, що ви полюбляєте теж Affection в Mary Kay, але він знятий, давно знятий. І що ви теж якби сумуєте за цим ароматом. І отже, більш така інтересна тема от нагадує мені Еммануель Унгаро Gold. Але от прямо Affection пахне оцей Autour de Minuit. Євроше, друзі. Оце шипріандія. Важко на ноти розкладати. Це не всім сподобається. Друзі, це прям стержньовий характерний шипер першої половини 2000-х. Ну, 2000-2010-й. Отак. З заїздом на першу половину 2010-х. Но я носила Affection в період, зараз вам скажу, 2008-2010. Отак. Оцей проміжуток. Оце мені оцим і пахне. Прям таким шипер, прям всім шипером шипер, неошипер саме. Це вже нове покоління характерних шипрів. Пристрасть тут, осанка, характер. Нестервозність, друзі. Можна так, знаєте, мимоходя сказати, що це якийсь стервозний шипер. Ні, це не стервозний шипер, ні. Він стержневий. Він примушує вас вирівняти спину. Так, да, прям хочеться вирівнятися, чесно вам скажу. Друзі, як це пахне, я прям прикипіла. Це треба нанести на себе. Тут ще якийсь характерний персик, тут фруктовий аспект. Теж або грушово-персиковий. Із ягодним мотлівом або гарденія, або чорна смородина, або навіть ожина. Йолки-палки, це пахне цим афекшеном в Mary Kay. Я не можу. Я не можу, друзі, я тащусь. Не всім сподобається, це не стервозний шипер. Да, це такий стержневий, осанку вирівнять, коли вам треба бути такою, знаєте. Це запах самодостатності, не стервозності, як комусь може показатися, а саме самодостатності. Не стервозності, не егоїстичності, ні. А саме самодостатності, правильної впевненості у собі. Дещо відстороненості, да, бо це шипрова, конкретно шипрова структура тут. І така, даже, знаєте, яка тут конкретна шипрова структура, аж вітер піднімається. Мажину Аріста, але в новому прочитанні. Тому що Affection Mary Kay, там теж для мене саме характерна шипрова компоновка, Мажину Аріста, але в новому прочитанні. Так і тут. Дубовий мох тут такий, прям з пачулями, видає, хорошо, в базі. Такий мажинуар епохи 2010, отак я б сказала. Обалдеть. І в ньому і світ є, і нереальна загадковість, нуарність. І оцей мох з пачулями в базі, і оцю лісну тему видає, видає, видає. Такий теж, можна сказати, відьомський аромат. В гарному сенсі цього слова. Друзі, не черепа, не красні труси обвішаться кругом красними трусами і вищать вам. І всяку ту бріддятину впарювать на мозги людям, понімаєте? Я не хочу нікого образити. Якщо вам допомагають красні труси обвішаться на люстри кругом, якщо вам це реально допомагає, друзі, обвішуйтесь. Но для мене це просто, я не знаю. Я не атеїстка, я не скептичний зараз до цього всього відношусь. Я все відчуваю, всі ці вищі сили, енергії. Я вірю в Бога, да, вищі сили, Всесвіт, оце я все відчуваю. Да, да, відчуваю. Ну красні труси, обвішаться совами, тут сову, тут череп якийсь посадить, ото антураж, друзі, ну це розвод, це розвод. Розвод, вибачте. Я не хочу нікого образити, нікого. Не хочу образити. Тут є стихійність, жіноча природа, отака ведаюча відьма, від слова старослов'янського прекрасного слова ведать, ведаюча.
Оце шипер для відаючий. Розумієте? Якій не надо якісь отакі обряди, ритуали з трусами, з черепами проводить. Не надо. Це ж для жінок, для яких жінок? Які, да, реально вміють, ну так скажу, модне слово. От у мене є духовно продвинуті на каналі. Привітик вам. Це саме жіночий неошипер стержньовий для жінок, які реально вміють творити свою реальність. Уміють. Да. І ця реальність спрямована саме на благо. Не на те, щоб комусь там щось наслать, заслать, переслать, знімаю і порчу. Приворот, отворот, заворот, переворот, короче. Ні, оце вся муть. Низьковібраційно. Ні, це не ті енергії, це не Всесвіт, так скажемо, це не космос. Це вібрації, друзі, не ті. А тут саме ведаючі, для жінок отаких, скажу, заверну вам цю тему, ведаючі, по-старославянськи, да? Які творять свою реальність, і навколо них простір реально не те, що змінюється, але він вертається до якихось... Ну, тобто, це такі жінки, які, наоборот, піднімають оці енергії. Отак я це відчуваю. І, звичайно, це сильний має бути аромат. І ці жінки, вони мають силу. Відстороненість, якусь холодність. Зі сторони може казатися, що вона якась така, і себе, вся стерва. Такая, типа, знаєте, знає собі цену там, або ще якась. Те, що вона якась відсторонена там, чи ще якась. А вона просто заглиблена. Ну, тобто, таких жінок не завжди правильно розуміють там. Їм заздрять. Заздрять, звичайно. Але вони йдуть своєю дорогою, своїм шляхом. І вони реально творять свою реальність. Реально піднімають оці вібрації, чесно скажу. Оце мені йде оцей, якщо брати саме аспект ведаючий, не відьомський, а ведаючий. Це не про кладбищенські теми, нуарні, черепа і так далі. Я вам сказала, як я розумію, відьомський аспект в ароматах. Це про магію жіночності, про істинну магію жінки, розумієте? Не оці вібрації. Мутні всякі. Це не про нечисть, а це про силу, да, стихійну силу жіночності, природну силу жіночності. Це потужня сила, потужна. Але вона і созидательна. І вона реально творить реальність, да, трансформує цю реальність. І на благо, так скажемо. Теж старославянське слово «благо». Дуже мені подобаються ці старославянські слова. В них дуже великий сенс закладений. Ведають, ведающе, благо і так далі. Друзі, у нас видатна історія, бачите, які у нас предки, яке в нас коріння, бачите? І я от завдяки таким ароматам, я оце дуже відчуваю. І зараз я знаходжусь на природі, і я прям підсилено цей аромат відчуваю, розумієте, його якби сенси. Бачите, це каталожний бренд, і в Роше, якби. Це звучить дуже круто. Друзі, я підозрюю, що, напевно, це щастя зняти, тому що це не буде продаватися. І це пахне, ну так, 2010-м. Білоквітковий зараз аспект сильно розкривається. Тут пірамідка така, ого, давайте відкрию, бо вже зашквар по часу. Все ж таки, шипрові квіткові, само собою. 2019-й прем'єра, друзі, я думала, що це якась лютейша знятость давня. Парфумер Амандін Клер Марі. О, Амандін Клер Марі. Ноти аромату пачулі, за які я вам сказала, ірес, італійський мандарин, гаятянський ветивер. Тобто основні чотири акорди. Пачулі з ветивером поженені, друзі, в дубових рощах. Все, як я люблю. Пачулі з ветивером поженились в дубових рощах. Білоквітковий спектр тут сильніший, не вказано. Білоквітковий аспект, неймовірний, гарденієво, жасміновий, нуарно, делікатно нуарно-трояндовий. І крім іриса, тут є ще фруктовий аспект. Ну, значить, може, ще гарденія так ягодно-фруктово виспівує, може.
і ожиновий тут аспект є, прям шовковиця, що називається. Далі дописує мені Анастасія, обожнюю цей аромат. І сердечко намалювала, бачите? Обожнюю цей аромат. І сердечко намалювала. Однозначне відкриття, ще одне відкриття, прям відкриття. Парфумерне. Цього року для мене Yves Rocher, каталожний бренд, бачите, друзі? Autor de Minuit. Красні гемби, ну це типа спокуса. Друзі, ну це така спокуса. Магія жіночності, але це не просто про спокуси. Це не просто пачулі з Вітівером, знову ж повторюсь. Поженились в дубових рощах і в них там все сложилось. Тут прям... більше, ніж спокуса, яка йде з упаковки цього аромату, все ж таки. Тут все набагато серйозніше. Так, і ось такі дві красотініше. Значить, у нас іде Делайн Піч Піони. Ну, я вже підозрюю, що це буде якась красотінь. На українській мові дописано, значить, це український брендік. Делайн, друзі, отак виглядає. Це щастя. Фокусується воно чи ні, друзі? Я ж на телефон знімаю. У мене все жизненно. Піч енд піони. Піон, стиглий персик і квіти. Ну що ще треба для щастя? Я прям відчуваю, що це буде прям моя парфумка. Ну да. Ой, як це запашно з пульвіка, друзі. Я півпшика зроблю, бо чую, що це буде міга. Діфузія. Да, піончики такі. Персик прям, ой, чуть-чуть пластиковий з 2000-х. Привіт, 2000-ні пластикові персики компотні з 2000-х. Обалдеть. Клас. Друзі, я в такому релаксі зараз знаходжуся. Я прямо це все оце сосна, я не можу. Оці дуби. Що тут ще у мене? Акація. Ось красивенна акація височезна. Да, акація. Ось акація теж. І сосни. Як це все пахне, друзі? Віддає за спекотний день, віддає оцей спектр ароматний. І я вдихаю оці аромати зараз. Друзі, пластиковий компотний персик з 2000-х. Це прям парфумка, привіт, прям 2000, 2000. Да, і піончик такий. Друзі, це прям 2000-м пахне. Це прям мої старші класи. Оце такий прям персик. Ёлки-палки. Бабуля 35+, впадає в дитинство. Я балдею, друзі. Друзі, ну це кайф кайфічний. На волосся нанесу. Слухайте, я не можу. Делайн, українська парфумерія. Да, і він зараз починає набирати обороти, квітковий аспект починає розкриватися, і пластиковий персик іде вже компотний, на жаль, притишується. Да, тут ваніль пачулі в базі з мускусом. Бачите, я вже зразу базу сканірую. Ваніль пушиста, мускус пушистий, ваніль на пушистому мускусі з пачульним отливом. Неошипрік такий, компотістий неошипер. Привіт, 2000, 2000-й. Клас, друзі! Ой, яка ж тут пушистенька ваніль ось цим мускусом. Ваніль тут прям добротна ванілька, слухайте, прям люксіанська виходить. Прям заглиблюється цей аромат. Вступає так, знаєте, пластиковим перциком. Нічого не предвіщає. А розкривається дуже ульотно. Ой-ой-ой-ой, тут база, просто ульотніша база. Друзі, скільки це коштує щастя? Анастасія, напиши в коментах. Це пахне, друзі. Йолки-палки, ох і база тут. Я прям зависаю. Така ваніль в базі. Якщо це бюджет, і така ваніль з пушистим мускусом на пачулях. Ось ця техніка дійшла, якщо це коштує бюджетно, друзі. Якщо це коштує нормального бабла, то якби, бо це пахне так, якби за це попросять нормального бабла у вас за це. По базі, яка тут база? Друзі, ну я ж по базам. Я на рахунок баз, оце ви до мене можете звертатися. Де тупа база, де не тупа, я вам розкажу. За бази такі я вам розкажу, так. Да. Так, да,
Друзі, все ж таки, я думаю, що це щастя коштує не бюджетно. Але це просто аромат, натхнений саме 2000-ми, першою половиною 2000-ми. Компоновка тут прям серйозна. База, тут прям серйозна база, на якій конструюється. По полочкам оцей а-ля неошипровий компотик, який типа нічого не предвіщає. Бачите, друзі? Ох, він щас з волосся починає видавати. Слухайте. Ну він і видає з волосся. Тут ще й... Йолки-палки. Тут ще й амбра з ладаним мотлівом іде з волосся. Оце я щас чую. Оце щастя. Оце. Піч-піони. Амбра ще в базі. Делікатна амбра з ладаним аспектом. Нічого собі. Немає тут бумажечки, щоб ще почитати. Основні акорди тільки вказані. Піон, стиглий, персик, квіти. Друзі, ну тут база іде. Мене не проведеш на рахунок бази. Обалдеть. Делайн, друзі, напишіть, хто вже знайомий з цим парфумом і взагалі із цим брендом. Обалдеть. Українська парфумерія. Так, і арабський дружок. Це у нас Fragrance World, арабський, дуже відомий бренд. Я його для себе відкрила на мейкапі, він широко представлений. Не знаю, як зараз він представлений на мейкапі. Свого часу я там спокусилась, ще в карантин, на їхню бакарелу Баракат Руш. Баракат Руш там називається. Але, друзі, позбулась її. Все ж таки, не зайшла мені їхня Баракат. А це саме заїзд, не повірите, в арабському бренді Fragrance World на Incandescence, класіку від Дейвана. Класіку 2000-х Incandescence, яку саме випускав Живодан. І випускає Живодан для Ейвана. Композиція, це авторська композиція Живодан для Ейвана. А, це масляний парфум. То можна не на блотер. Ну да, пахне Incandescence-ом. Де в мене нема? Тут у мене цей шипер. І в Роше я не можу, друзі. Да, він зараз розгладився на моїй шкірі. Тут вітівер з пачулями. Що вони витворяють, друзі? В дубових рощах? Йолки-палки. Йолки-палки. Отака должна бути нуарна сексуальність в шипрах, понімаєте? Отака, так. Да. О, це сєкас, йо-моє. Ой, такий нуарний аспект, такий заземляється це все, так. Да. Пачулі з вітівером так тут заземляються. Бачите, це все треба на шкірі тестити. І білоцвіточний спектр прям розпливається, розтає прям на цьому марлізоні в дубових рощах. Да, я так люблю, коли женять пачулі з вітівером. У них все совпадає завжди. Це кайф кайфіческий, друзі. Отака нуарна сексуальність, отака. Звісно, її не всі доганяють, на жаль. Да, це теж... Оце Ів Роше, знову ж повернемось, його чуть-чуть ускладнить і в Нішляндію запхнуть і продавати за космічне бабло. Да, може, дерев'яхи теж якісь сюди додати. Або якийсь винний аспект, нуарний, винний, алкогольний. Но не Angel Shell такий вже заїжений алкогольний аспект, не коньячний, не ромовий, а саме винний аспект, тому що тут білоквітковий гарденієвий аспект є, ягідний. І якщо його усложнить, усложнить, реально усложнить. Зробити його винним таким, гаряче вино, це на дерев'ях ці розливається, і пачулі з вітівером видають в дубових рощах, йолки-палки. Мама дорогая, папа космонавт, друзі. Це прям такий секас. Да, це буде така Нішляндія тоді, друзі. Це буде really-really, за космічне баблішко можна впарювати і не стісняться. Це буде тоді такий унісекс. Йо-моє, я вже дофантазірувала собі, друзі, я прям уже чую, як має пахнути цей аромат. Да, і це буде отаке заглиблення, яке я бажаю, заземлення і так... І з вилітом отако прям буде фейерверком отаким розкриватися спектр. Те, що я бажаю. І тут нуарна орхідейна ванільна сладость, орхідея ж не заявлена. Ванільна орхідейна сладость виступає, нуарніша. Бо ці ж пачулі з вітівером, це все.
заземляють капітально в дубових рощах. Обалдеть. Так заземляє, і це одночасно так возвишено. Те, от чого я тащусь. Отак, коли визвучені акорди, отак, коли визвучений парфум, отакий, коли в нього каркас, понімаєте? Оце зборка. Оце зборка, я нереально тащусь. І тут мені от шліфує оцей делайн, оцей зараз піч. Тоже. Ну все ж, я думаю, це нормального бабла коштує. Так як це пахне, як тут зараз начина розкриватися це все. Тут Ульрік Деваренс. Ха-ха, клас, мені сьогодні дуже пощастило. Тут у мене... Ой, Альрі Хапчик. Сухофруктами якимись начина видавати. Обалдеть, з амброю. Ну і інкандесенс. Масляний. Ну да, пахне інкандесенсом. Давайте сюди нанесу. Да, друзі, прикольно. Інкандесенсом пахне ейвонським. Бачите, на інкандесенс ейвонських арабчики ділають реплічки. Варіейшени. Да, прикольно. Ну ще тут підсилили піоново-розний аспект. Все-таки в жовтому інкандесенсі класичному. Не так визвучується. Тут піон, роза і ще якийсь жовтий спектр сильно визвучується. Що сильно нагадує в жадор даже. А мені все-таки оцей класичний інкандесенс, він мені не такий жадорістий. Він є в жадор, якби, єсть. Але ця тема більше на жадор схожа. Це більше на жадор мені схоже. Той жадор з 2000-х. Ой, я не можу, да. Привіт, 2000-ні, оце зараз пахне. Я прям старші класи свої згадала. Це прям в школі інкандесенсом айванським. Все в школі пахло інкандесенсом. Йолки-палки, я прям в школі, в своїй в школі. Місто Новоукраїнка, школа номер 6. Земляки мене дивляться. Привітик вам. Шоста школа. Яка двіжуха була в шостій школі? Актовий зал у нас там здоровезний в школі. Ото ми там двіжуха в нас була. Зимой не топилося вічно, но в нас двіжуха була. Під Ямаху, вперед. Друзі, я балдію. Анастасія, дякую тобі, сонечко, за ці парфумерні відкриття. Чоко Маско цей. Альрі Хаб. Ну, не буду повторюватися. Кожен парфум в мене по-своєму, звичайно, Ів Роше оцей. Меженуарістий неошипер, нереальний. В Мері Кей Афекшн, друзі, хто скучає за Афекшеном, якщо це щастя, в Ів Роше не знято, беріть. Афекшеном підтягує компоновочка. Ну, звичайно, це авторський парфум, це не заїзд. Відчувається, що це авторська зборка. Делайн оцей персиково-пластиковий якби вступ компотний, нічого не передвіщає. Зараз нереально діфузе. І база, серце, і база така розкривається, що все ж таки я думаю, що за це баблішки просять. Напишіть в коментах. Ландор, само собою, друзі. Назрівав вже огляд на ландорчики. Популярний український бренд, за який ви мені почали з самого початку писати в коментах, як я тільки створила свій канал. Тобто бренд, який не колабиться, реклами на нього нема, але про нього дізналися. Він на мейкапі, здається, широко представлений. І все, здається, якщо я не помиляюсь. І ви мені про нього одразу почали писати, ви мене з ним познайомили. Дякую вам, Іриночка і Анастасія з Тернополя. Бачите, файне місто Тернопіль. Продвинуте в парфумерному плані, чому я несказанно рада. Друзі, взагалі, мої глядачі, мої підписники, постійні підписниці, підписники. Особливо, хто підписаний на мене в Телеграм, з ким я прям в коннекті постійно, щодня. Друзі, хто ще не додався, додавайтесь в мій Телеграм «Арома Всесвіт». У нас за життя, реально за життя, ви знайдете для себе однодумців. І отже, от я дивлюсь в основному по своїй спільноті, і тут в Ютубі коменти ваші читаю, і, звичайно, в основному по Телеграму своєму «Арома Всесвіт», тому що там з вами я кожен день. І я хочу вам сказати, що ви нереально продвинуті, ви мене надихаєте, ви мені дякуєте, що я вам розкриваю Всесвіт ароматів. Але і ви мені дуже багато розкриваєте в парфумерному всесвіті. Багато відкриттів завдяки вам я для себе зробила. І мені дуже подобається, що ви різно такі барвні, так скажемо, в плані те, що у вас дуже багато талантів різних, ви творчі особистості.
У вас різні професії, але у вас і творчі таланти багато. З більшості з вас великі творчі таланти. Це мені дуже імпонує, це мені дуже приємно, що ви притягнулись на мій канал. Також у мене є люди, знову ж повторюсь, такі духовно заглиблені, продвинуті по гармонізаціям, по дзенам, оця вся тема езотерики і так далі. Що якби, да, ви любите всесвіт ароматів, парфумерію, але ви якби не сильно по цьому. У вас більше оці теми гармонізації, оцих всіх, так я скажу, обобщено. І ви теж притягнулись на мій канал. І теж ви дивитесь мої кілометражки, і теж ви свій якийсь АСМР, оці словечки я від вас дізналась. Знову ж повторюсь. Ви теж щось знаходите для вас, АСМР, якусь гармонізацію в моїх відосах. Це мені теж дуже приємно, друзі, оце енергообмін з вами. Те, що ви такі різні, різні по віку, різні по вподобанням парфумерним, по смакам. І ви живете на різних континентах. Основна, звичайно, моя публіка – це Україна, але і співвітчизники, які розкидані зараз в наші тяжкі реалії сучасності. Багато з вас розкидані по всіх світах, ви вимушені жити за кордоном. Хтось уже народився за кордоном, давно мешкає за кордоном, хтось от останні роки вимушений там перебувати і так далі. Але, друзі, всі ми єдині, ми всі українці, наша земля нас родила, і оце коріння наше, оця енергетика неймовірна, енергетика нашої землі, вона в кожному з нас, де б ми не знаходились, розумієте? На Сєвєрному полюсі, в Непалі, на Евересті, в Швейцарії десь, в Австралії, як моя двоюрідна сестра з племінниками, вже 2 роки в Австралії, в Брізбені, в Канаді, от знаю, її підписники мої з Канади мене дивляться. Друзі, Україна в кожному з нас, де б ми не були, розумієте? Це наша земля Богом дана, і вона, от знову ж повторюся, вам задвину цю тему, атеїсти, от хочете не слухайте, хочете вирубайте. Я вам тут проповіді не читаю, я це відчуваю, що наша земля, вона Богом благословена, Богом обрана. Тут особлива, ну не те, що енергетика, це слабо сказано, це реально святиня, і тому ті часи складні історії нашої, складні часи, Україна і не раз переживала, це тільки тому, що вона є великою святинею, а свято-місто пусто не буває, як то кажуть, старослав'янських, опять же, прислів'їв. Свято-місто пусте не буває. Да? Вічно якась нечість буде промишлять щось, це замишлять, тероризувати, провоцировать, маніпулювати, роздирати, розкрадати, уніжати. Всігда буде де свята святиня, місце святе. Вічно от нечисть буде там щось оце, понімаєте? Щось вічно там буде якась боротьба. Це неминуче. Це якби до цим треба змиритися і розуміти просто те, що наша земля – це велика-велика святиня. Дійсно святиня. Друзі, я це дуже відчуваю. Україна... Ну, я це з пеленок відчуваю, чесно вам скажу, друзі. Наша країна різнобарвна, різноманітна, багатокультурна, багатонаціональна. Да? І я за суржик вам вже говорила, в кожній області якісь свої там фішечки є. Оцей фолк неймовірний у цьому різнобарві. Оці всі фарби, отліви, нюанси. Це все і є Україна, розумієте? Унікальність наша, неповторність. Оця природа неймовірна, оце повітря. Я не можу, друзі. Я завісаю. Відео безконечне. Дякую кожному з вас, хто додивився до кінця це відео кілометрове, хто був зі мною. Анастасія, знову ж тобі, дякую, вже третій ти мені раз, в третій раз присилаєш, надсилаєш такий приємний подарунок, реально, з відкриттями. Друзі, напишіть ваші враження від цих парфумок, з чим ви знайомі, з чим хочете познайомитись. Як у вас справи, друзі? Я надіюсь, що зараз, коли ви дивитесь, подивились це відео, немає повітряної тривоги, що ви в безпеці, друзі. Якщо у вас був сум на серці, я надіюсь, що це відео покращило вам настрій. Реально допомогло вам трішки відволіктися. Можливо, заспокоїтесь,
Можливо, ви по дому щось робили, і вам рутинна, оця домашня рутинна робота, тяжка, надтяжка рутина домашня. Можливо, ви в наушники чи якось собі включили, і вам воно, знаєте, легше пройшло. Це теж важливо. Напишіть, друзі. Мені цікаво. Конект з вами. Дякую кожному з вас за розуміння, за підтримку, за отакі подарунки, відкриття. За те, що ви є, друзі. За те, що ви такі різні, унікальні, неповторні особистості. Кожен по-своєму унікальніша, неповторна особистість, прекрасна. І ви притягнулись на мій канал сюди в YouTube і в мій Telegram, друзі. Я вам дякую. Люблю, обнімаю. З повагою, ваша Юлія Олійник. Ми переможемо, Україна переможе. З Богом, друзі. Все буде добре.